Подивися, воно іде зараз, так? Давай. Подивися, покажи, як круто чи не. Де воно буде? Та тяни давай. Куди тяни, воно не диви. Я ж казав. Це воно така фігня була. Блядь. О, пацан. Это номер ты, блядь. Я не могу. Дядя. Да, блядь, мене ж бать. Вон, блядь, городовой. Вон, все, не буду. Шо ты такое? Дядя. Я забирал. Прикинь, я забирал. Да? Да. Пиздец. Короче, це відео, ну і нахуй. Блять.